таким чином ми будемо і намагати, і радити за спільним. Я намагаюся все, що можу зараз зробити. Так дуже уважно. Це лікар. Якщо воно саме не вийде без хірургічного втручання, ну як? Голов може померти. Молодець. Заступлювся. Майдан, так, все, більше я нічого зробити на дане. А ну... Ні, а ви бачили, той голуб вся полетів. Ось той голуб сидить. Вони придумали? Перепрошую.